це охоплення, так? Трошки так рівно піднесі. Коли ви їсте, вам не збіг. Що ви мали, звичайно, що ота емпатична система, яка стоїть на захисті, вона буде реагувати, вона буде збільшуватися, тому що ви захист. Коли емпатичні вузли ми не бачимо, значить її не дефіцит. І вона система не працює. Розумієте? А ось. І тому я думаю, що зараз вони не збільшені, вони не запайні. Камні в протоках їхніх немає. Це наявність камні в протоках. Можливо, тут. Добре. Я кажу, а куди сісти? Отак просто сісти? Так, просто сісти.